Вона могла би здобувати науковий ступінь з міжнародної економіки, але вибрала інший шлях і добровільно мобілізувалася у лави Збройних сил майже одразу після повномасштабного вторгнення. І гостя нашої студії – Валентина Коркішко, навідниця мінометної батареї 204-го окремого батальйону ТРО Києва. Валентино, я вас вітаю в нашій студії, я дуже вдячна вам, що ви до нас завітали. І ви казали з бойових і на бойові. Ви приїхали на один день з нами поспілкуватися, на з бойових. Тобто ви володієте інформацією на тій ділянці, де ваш підрозділ воює, що відбувається. Це під Бахмутом, я правильно зрозуміла? Вітаю вас, так, правильно розумієте, це позиція поруч з Бахмутом. Що відбувається там? На нашому, на нашій ділянці оборони противник постійно, кожен день проводить атаки, підготовчі до атак дії. І застосовує дуже часто тактики атаки великих оборонних груп з піхотою, навченою піхотою, з кадровими військами, а не з тим м'ясом, яке ми колись бачили раніше, декілька місяців ще тому. А про що це може свідчити? Тобто в них вже не вистачає тих мобілізованих, чи вони готуються до якихось більш наступальних дій? Вони не готуються, вони весь час проводять наступальні дії. До чого це далі призведе, ми будемо дивитись. Але готові завжди чинити спротив, чинимо його кожну хвилину. І зараз мої хлопці стоять на обороні нашої території. І хвилина за хвилиною відборюють її. Про вас багато людей дізналися з інтерв'ю я, власне, мого колеги, воєнкора Ігоря Левенка. І потім було дуже багато відгуків. Я впевнена, що вся країна вами пишається, тому що вам 19 років, ви 18 років ухвалили рішення йти до війська. Для більшості це нестандартне рішення. Ну, погодьтеся. Ну, звісно, нестандартне. Навіть в мене це не зовсім вкладається в голові. І там писали про те, що не можна, щоб такі дівчата були на фронті. Молоді – це золотий фонд нашої, генофонд нашої країни. А ви досі вважаєте, що це рішення, воно непорушне і воно правильне? Звісно. Я вважаю, що зараз на часі саме безпосередня боротьба з ворогом, захист своєї батьківщини. І я золотий генофонд, як мене називають, не тому, що я така розумна чи ще щось, а тому, що я маю такий характер і маю такі розуміння життя, такі принципи, що пішла на захист своєї батьківщини. Зараз ми спробуємо бути максимально корисними для вашого підрозділу. І я хочу сказати, що підрозділ Валентини збирає кошти на квадроцикли для роботи на передовій. На екрані ви бачите QR-код. Долучайтеся до збору і пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Валентино, а от квадроцикли саме, чому на квадроцикли, і яку функцію вони виконують, допомагають воювати чи рятувати життя, що? 100% – це велика допомога, це дуже ефективна допомога. Ми воюємо на території, де пересування дається дуже важко. Як піхотним підрозділам, так і автомобілям, так і техніці важкій броньованій. На автомобілях, що у нас переважає, в принципі, доставка БК, боєкомплекту, евакуація поранених, підвоз на позиції самих людей – автомобілі не витримують. Автомобілі тонуть, тому що це глиняні ґрунти, все роз'їжджається, накатані від техніки колії. А квадроцикл в даній історії є рятівним колом, якщо так можна мобільний назвати. Такий. Дуже мобільний, дуже ефективний. Провести швидку евакуацію без квадроцикла просто, мені здається, зараз нереально в наших умовах. Тим паче весна на носі, і знову буде багнюка. І знову машини будуть ставати, і хлопці будуть чекати по декілька годин на евакуацію, що ми не можемо собі дозволити. Тому так, це дуже велика потреба. І буду дуже вдячна всім, хто долучиться до допомоги нашому підрозділу. Ви дивина для багатьох цивільних, а от для військовослужбовців, дівчина, жінка у війську, нині це дивина? Чи ви унікальна в своєму підрозділі? В нас дуже хороші командири, в нас немає розподілу на статі в підрозділі, дуже багато дівчат на бойових посадах, аеророзвідниці, командири гармат, медики,
виконуємо свої функції, і від командирів все відкрито. Ти можеш виконувати свої функції, як медик, чи мінометник, чи хтось інший. Виконуй, будь ласка. Ми є достатньо кваліфікованими, навченими і хорошими в своїй справі 100%. У вас навіть є жінка, яка керує артилерією? Так, замкомбата з артилерії, пані Оля, Ольга Олександрівна. Дуже професійна людина, кваліфікована, ефективна в своїй роботі і хороший командир. Аеророзвідники і от оператори БПЛА, які скидами займаються. Можна сказати, що жінки більш влучні? Я думаю, що можна. Я дивилася роботу нашої розвідниці і операторки БПЛА «Мавки». Це завжди влучні постріли. Також на нашому телеграм-каналі батальйону ми всюди розповсюджуємо ці відео, щоб люди бачили, що жінка в армії – це не є щось дивне, щось погане, щось чужорідне, неприроднє. Так. Вона чудово виконує свою роботу, як і кожна з дівчат, захисниць, не лише в моєму підрозділі. Знову ж таки, з інтерв'ю Ігорю, ви там сказали, що ми хороші мінометники. А як ви визначаєте от свою ефективність? Тоді мене спитали, чи ви хороші мінометники. Я відповіла, мабуть, так. Як ми визначаємо свою ефективність? По кількості і якості вражених цілей. Отак ми визначаємо ефективність. Але я не можу. Це буде суб'єктивна думка, суб'єктивне судження, чи хороші ми мінометники насправді. Ваші цілі? Цілі – це піхота укрита, не укрита ворожа. Це техніка ворога, логістичні шляхи ворога. Основне зараз, на даний час. Тобто знищена техніка і перебиті логістичні шляхи – це врятування життя ваших побратимів? Так. Яка техніка була влучена? І от скільки часу, просто я знаю, що ви теж досить мобільні, тому що якщо ви лишаєтеся на одній позиції, то, звісно, по вас одразу після першого пострілу ви себе демаскуєте. І по вас вже одразу б'є артилерія ворога. Є засоби, є методи протидії виявленню ворога. Засоби маскування. Єдине, що треба швидко зробити, після роботи швидко замаскуватись. Але так, ми маємо тимчасові позиції, запасні позиції, на випадок, якщо позицію вичислено ворогом, якщо туди починається контрбатарейний бій. Так. Ще раз хочу нагадати, що підрозділ «Валентини» збирає кошти на квадроцикли для роботи на передовій. На екрані ви бачите QR-код. Долучайтеся до збору. І мені редактор підказує, що вже за ці 6 хвилин ми зібрали 60 тисяч гривень. Дякую вам, нашим глядачам. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. І тим не менш, наскільки адаптована армія, коли ви прийшли в армію? Форма, тобто дуже важливо, щоб було зручно бійцеві, правильно? Так. Форма, взуття, тим більше, що розмір, ну, відрізняється, правда ж? Коли я прийшла до війська, то взагалі не було думок, як це я буду, в чому це я буду. Ну, не вмикаємо тут дівчинку, так? Все, що практично є зручним, незважаючи на те, чоловіче, чисте, наскільки воно, наскільки нове, все було от в тему. З часом, коли ти починаєш набувати якогось досвіду і приймати участь у якихось бойових діях, ти розумієш, що це важливо і це необхідно. І зараз на мені форма від Army Women Now. Дуже вдячна цій організації. І, наскільки я знаю, у нас навіть будуть поставки жіночої форми, Збройні Сили. Це дуже важливо і насправді так. Ви не приховуєте, що ви ж побачили війну не в 24-му році. Ви зіткнулися з війною в 14-му році, коли вона почалася. І ви зі Сходу, з Донбасу, ви прекрасно володієте українською мовою, говорите. Чи лишилися там люди, які вас знають, і чи намагалися вони, наприклад, після виходу інтерв'ю вам погрожувати? Чи читаєте ви такі повідомлення? Я не спілкуюся з людьми з того часу. Є знайомі, які виїхали на територію України, є знайомі, які виїхали на територію Росії. Але я була дитиною, мені було 10 років. В мене було дуже багато занять і майже не було друзів, скажімо. І зв'язок я майже ні з ким не підтримую.
Погроз мені не надходило негативними якимось відгуками, чесно кажучи, я не цікавилась. Про українську мову... Є стереотип, що на Сході говорять тільки російською. Так, але... Цим стереотипом і намагалися скористатися Росія. Але я живий доказ, і ще тисячі і мільйони українців, що Схід України – це Україна, і ми говоримо українською мовою, любимо свою батьківщину, готові до її захисту. Не може бути, що не було страшно. В перший бій, чи це був інший випадок? Страшно завжди. Людина не є людиною, якщо вона не відчуває страху. Але головне не панікувати. І якщо ти можеш раціонально розцінювати ризики твоєму життю і не впадати у відчай, то страх не так і важливо насправді. Головне тримати себе в руках зібраним. Чому спитала за страх? Тому що це один із аргументів цивільних чоловіків, які побоюються, що от вони якось неодноразово чули, що якщо я потраплю на передову, я точно загину. Чесно кажучи, я з такою думкою йшла в 22-му році. Ну, в мене не було якихось планів. Я так пішла і думаю, ну, мабуть, десь от тут і має закінчитись моє життя. Але нічого, якось жива, дякуючи своїм командирам, дякуючи підготовці, дякуючи моєму бажанню до життя і розуміючи, що для цього потрібно, щоб мені вижити, щоб країна вижила. І можу лише сказати, що живучи в Україні, ти не можеш бути ніде в безпеці. І прийняти рішення піти на фронт, ти хоча б щось вирішуєш, а не очікуєш на ракетні удари ворога по цивільним якимось містам. Як ви вважаєте, як краще переконати тих людей, які ухиляються від Збройних сил України, служби, через страх, через свої мотиви? Єдине, що я можу сказати, що я не відчуваю до цих людей поваги і не знаю, чи буде їм місце в Україні післявоєнній, коли ми її звільнимо і відбудуємо. Тому що, якщо ти хочеш жити в цій країні, ти повинен за неї боротися. От така сьогодення правда. Ще раз хочу нагадати, що підрозділ «Валентини» збирає кошти на квадроцикли для роботи на передовій. На екрані ви бачите QR-код. Долучайтеся до збору. За 10 хвилин ви задонатили вже понад 130 тисяч гривень. Дякуємо вам. А необхідно зібрати 600 тисяч. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. І ми продовжимо наш ефір сюжетом. На Івано-Франківщині запустили соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника». Рідним армійців, котрі зараз на фронті, пропонують скористатися безоплатними послугами ремонтників. Ніж наточити, цвях забити, розетку полагодити. Наскільки сервіс у попиті та по які послуги звертаються – дивіться далі. Проходьте зараз, я покажу, де? Що маємо робити? Розетка, бачите, вирвана трошки. В цій кімнаті також таке саме. Олена показує майстру фронт робіти, той одразу приступає до роботи. Першим ділом береться за ремонт сантехніки. А що ви робите? Краник ремонтую. Угу. Відкручую. Будеш допомагати мені трохи? Так. Якщо зможу. Можеш, тут не тяжко. Олена – переселенка із Запоріжжя. В Івано-Франківськ переїхала з дітьми та мамою ще в 22-му. Квартиру орендує. Каже, житло не нове, постійно щось ламається. Почала вода дуже повільно набиратися у бачку, кран трошки підтікає на кухні, пару розеток вирвано. Треба вже, щоб хтось це вирішив. Раніше все по дому лагодив її чоловік Олексій, та він же 2 роки на фронті. Івано-Франківськ навідується вкрай рідко. Відтак всі домашні клопоти лягли на її тендітні плечі. Складно, тому що тут, в принципі, так, щоб сказати, знайомих дуже багато у нас немає. Кому там порадити чи що. Ну, шукали б, мабуть, в інтернеті. Спеціалістів зараз, мені здається, дуже мало лишилося, тому це проблема. Складно не лише знайти хорошого майстра, каже Олена, а ще й дорого. Нещодавно вона побачила оголошення про соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника», який запустило комунальне підприємство «Дім воїна». З сином ходили в кінотеатр, побачили рекламу і вирішили скористатись. Чому б ні? Послуги майстра для родин, у яких рідні на фронті або загинули, повністю безкоштовні. Тож Олена залишила заявку. Того ж дня з нею зв'язався майстер Павло. Мені відповідно скидують заявку, я просто виїжджаю і, ну, домовляюся з людиною, на коли зручно. Стараємося якось
більш-менш, так аби підходило і їм, і нам. І приїжджаємо, і робимо. Кажу, що потрібно купити, людина купляє те, що треба. Тоді ми ще раз домовляємося, я приїжджаю, роблю. Ідея проєкту виникла спонтанно, розповідає директор Дому воїна. Виникло якось в ході розмови так, з колегами, а можливо би було доречно і правильно зробити таку послугу. Ми розробили повний перелік послуг, які наш працівник зможе надати. Після того знайшли людину, яка виконує ці всі роботи. Вона у нас рахується штатним працівником на зарплаті. Це людина Павло. Попри доволі юний вік, хлопець майстер на всі руки. Каже, всього, що вміє, його навчив батько. З дитинства привчав до роботи. Розетки, вимикачі, крани, там заміна бойлера, бо не раз бойлер тече, батареї, якщо якісь, може бути якась там утечка, що там прорвало легеньку трубу або ще щось, то теж ми таке виконуємо. Карнізи причепити, там шафку якусь причепити невелику. Проєкт почав працювати в середині січня, і за цей час Павло отримав майже 20 викликів. Більшість, каже, це дрібні побутові ремонти та допомога по дому. І зазвичай це цілий список проблем. В більшості там якийсь карніз, кран тече, такі якісь дрібні, навіть штори вішали. Навіть з таким зверталися. Єдине, що коли виникає потреба в заміні там будь-чого, того самого крану чи там замка в дверях, ми не купляємо нічого. Ми послуги робимо безкоштовно, але якщо є потреба щось замінити, тоді людина мусить сама купити за свій кошт. Наразі Павло – єдиний майстер-помічник у проєкті. Потреби збільшувати штат поки немає, каже керівник. Почнуть до нас звертатися все більше заявників. Відповідно, будемо тоді вже дивитися по ходу діла. Можливо, доберемо ще одного працівника, можливо, двох. Це все залежить від того, наскільки буде багато звернень. Дійсно, багато жінок зараз знаходяться самі і мають вирішувати дуже багато проблем, які, я ж кажу, раніше ти цим займався чоловік, а тепер це все лягло на наші плечі. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Більше про реабілітацію воїнів та життя після війни буду говорити з нашою гостею в судді. Сьогодні це Валентина Каркішко, молодший сержант, командир мінометного відділення 204-го окремого батальйону ТРО Києва. І ми сьогодні з вами збираємо для підрозділу кошти на квадроцикли для роботи на передовій. Вони рятують і життя, і дозволяють нашим мінометникам працювати і військовим мобільніше, знищуючи наших ворогів. То ж дивіться на QR-код на екрані і долучайтеся до збору. Валентино, вам, напевно, ви ще зарано говорити про реабілітацію в тому плані, що ви постійно ці 2 роки на фронті? Були періоди ротації підрозділу, звісно. А безперервно скільки? Безперервно майже 8 місяців. Картинка кардинально потім несумісна з тою, яку ви бачите от сьогодні в Києві, наприклад? Так, я приїхала до Києва і досі не змогла зрозуміти, що я десь не там. Якось все по-чужому дуже виглядає. Місто світиться, люди ходять натовпами, машини їздять. Це дуже дратує? Незвично. Не те, що дратує, просто це не моє життя вже. Ось і все. Щоб адаптуватися і легше цей шлях пройти, що вам потрібно від цивільних? Чим ми можемо вам допомогти? Ми постійно відчуваємо допомогу в тих же зборах, волонтерстві. Це майже безперервний потік і підтримки, дитячі малюнки навіть. Це все дуже гріє душу і нагадує, що про нас не забули, що ми важливі, дійсно, робимо важливу роботу, і люди нас підтримують у цьому. А що ще може зробити тил? Я навіть не можу так вам сказати. В своєму ставленні. В своєму ставленні не вважати, що воїни якісь поламані, бо ми такі самі люди, так зі своїми ПТСРами, скажімо, розладами певними. До речі, лікарі-психіатри, досліджуючи конфлікти попередні, вони кажуть про те, що це стереотип, що всі з ПТСРом. Лише 15-20% повернулися з ПТСРом після В'єтнамської війни. До речі, не треба всіх застерігають. Ми абсолютно нормальні, адекватні люди.
в нас сформувались 100% певні розуміння, певні принципи, більш жорсткі, і ми стали більш жорсткіші. Але ми також люди, і не треба нас боятися, чи якось навпаки підвищувати у ціні. Можна сказати, що найважче було вашій мамі? Так. У вас і батько на фронті? Так, ми з татом пішли на війну, а мама лишилася з моєю сестрою вдома, з моїми котами. Да, я лишила собі двох котів, вони мамині вже коти, вже не мої. І якось вона з навантаженням з цим справляється, я не знаю як. Тому що я за неї дуже сильно переживаю, коли вона сидить в Києві, розуміючи, що ворог може вдарити туди ракетами і шахедами. А як вона за нас переймається? Це найважче, коли ти не знаєш, що з твоєю дитиною кожна хвилина може бути небезпека. От вона сьогодні, ви зустрілися, ви кажете, нові риси набуваєте. А які це риси? Що мама каже? Наскільки ви змінились? Мама старається не звертати мою увагу на мої зміни внутрішні. Я і сама бачу, що трошки я роздратованіша, але це знов-таки до того моменту, що я не відчуваю себе в своїй тарілці, в тому ж Києві, вдома. Я себе відчуваю в своїй тарілці на бойових з хлопцями, сидячи в бляндажику, п'ючи якусь кавуську. Що вам дає це? Чому ви там себе впевненіше відчуваєте? Навіть не знаю, це звичка, мабуть. Бо вже стільки без зміни, без зупини, ти там сидиш, робиш якусь справу, і тут раптом оп, тебе вирвали. Усвідомлення, що ти щось робиш і контролюєш? Впливаєш? Звісно, також це 100% впливає. Як тільки виходиш з позиції, там, а твої друзі, хлопці там лишаються далі продовжувати роботу, одразу є відчуття, що ти безпомічний, і якщо щось трапиться, то ти не в силах будеш допомогти, бо ти не там. І відчуття провини 100% за це є. Ви підтримуєте зв'язок з побратимами, які отримали поранення зараз на реабілітації? От що вони кажуть? Наскільки забюрократизована ця процедура? Які мінуси? Що треба нам тут виправляти? Є у нас поранені хлопці, так, підтримуємо зв'язок. Більшість дуже вдячна нашим лікарям. Насправді, зараз допомога лікарська військовим на вищому рівні. От це прямо за це дуже вдячна, і це такий поштовх, розвиток великий за 2 роки. Перервусь, щоб нагадати, що підрозділ «Валентини» збирає кошти на квадроцикли для роботи на передовій. І на екрані ви бачите QR-код. Долучайтеся до наших глядачів, які вже задонатили. І вже мені редактор підказує, понад 210 тисяч. Давайте це зробимо. Цьому підрозділу потрібно 600 тисяч. Встигнемо. На завершення я б хотіла ще уточнити. От мене теж колеги питають, скільки років? 19 років, правильно? 19. І ви студентка. Зараз я маю академічну відпустку від навчання. Але так, я збираюсь продовжувати далі. Якщо все вдасться у військовій справі, бо відкладати наразі службу не можна. Мені совість цього не дозволить. І відчуття того, що треба робити от зараз якісь дії вже, якщо ти можеш це робити. А навчитись я можу і в 25 років, і в 30 років здобути професію по своєму бажанню. Ви навчаєтеся міжнародна економіка, а кажете, що військові справи. Ви плануєте все ж таки лишатися військові після перемоги, чи так далеко не дивитись? Так далеко не дивлюся і боюся навіть туди так далеко дивитися. Можливо, вдасться залишитись у війську, внести якісь реформи, допомогти розвитку армії. Але мені всього 19, я всього молодший сержант. І ким бачите себе? Кожен поганий той солдат, який не бачить себе головкомом, кажуть. Я себе бачу просто в майбутньому щасливою людиною, на землю якої не лізе сусід злий. Ви плануєте повертатися в Торез? Я вже маю життя в Києві. І
Хотілося б, звісно, відвідати рідну квартиру, рідні вулиці, парки, де я виросла. Але це, знаєте, все-таки війна трошки робить людей жорсткими. Це для мене не дуже зараз важливо. Наскільки ви на фронті стежите за тим, що відбувається міжнародна економіка, міжнародна ситуація, політика? Адже фронт залежний від політичної ситуації за кордоном, зокрема, виділення союзницької допомоги. Вам вдається взагалі стежити за цим? Як людині мені так цікаво. Як військовослужбовцю я виконую накази своїх командирів, а все, що відбувається на рівні вище, мене не стосується. От. Як людині, так. Я люблю щось таке почитати, поцікавитися, що взагалі відбувається, як це може на нас вплинути. Але, знов-таки, я всього один курс закінчила міжнародної економіки, якісь дуже серйозні. А в військовій справі ви читаєте? От, все ж таки, командир відділення, треба розбиратися. Математика, я знаю, що у вас була на відміну на кращий бал ЗНО, але все ж таки, це озброєння. У вас є мрія, який саме міномет ви хочете? Я хочу не міномет, я хочу гармату, бо я вважаю, що гармата – кращий, ефективніший засіб. Так, ну от. А яку саме? Я ще не вирішила, який калібр. От вирішу, який калібр, і там вже будемо дивитись, яку брати. Одна з причин може бути те, що все ж таки гармата, вона не так близько стоїть до передової, а ви достатньо близько до ворога. Справа не в дистанції, насправді. Зараз немає, майже немає різниці між мінометниками і людьми, що працюють на гарматі, тому що зараз є універсальна зброя у ворога FPV-дрони, і вони можуть нести заряд і на відстань 10-15 кілометрів при хороших ретрансляторах, які також на дронах переносяться. І тому і гармата в небезпеці може бути, і міномет – це... Але якщо людина професіонал своєї справи, якщо вона дбає про свій особовий склад і вміє грамотно організувати позицію, маскування позиції і захист особового складу в бліндажах, в окопах, в з'єднаннях бліндажа і гармати, то проблем має не бути. Оце все, звідки цю науку ви дізнаєтеся? Є регламентні документи, статути в першу чергу Збройних сил України. Є інструкції, якщо їх дотримуватись, все буде добре, бо вони дійсно писані кров'ю. Досвід ваших побратимів, командирів? Так, звісно. Взагалі, можна сказати, з нуля командири мене теперішні навчили мінометній справі. Потім сама почала цікавитись десь. У мене тато мінометник, також можна з ним комунікувати на цю тему. І досвід, який ти набуваєш самостійно, і знов-таки, потім ти помічаєш, що ти просто якогось пункту інструкції не дотримався. І все. Насправді все прописано, якщо цього чітко дотримуватись і чітко виконувати накази розумних, кваліфікованих командирів, яких ми маємо, в принципі, ти будеш живий, цілий і ефективний в роботі проти ворога. Я перед завершенням хочу нагадати нашим глядачам, що підрозділ «Валентини» збирає кошти на квадроцикли для роботи на передовій. На екрані ви бачите QR-код, тож долучайтеся до збору. Можна до нього долучитися і в наших соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналі «Подробиці». За цю годину спілкування ми з вами змогли зібрати 270 тисяч гривень, майже половину від необхідної суми. Це 600 тисяч. Валю, я вам... Окремо дякую за те, що ви мені сьогодні подарували заряд впевненості в тому, що перемога буде. І за те, що ви настільки відважна, смілива дівчина і ламаєте всі стереотипи. Я вам дякую, бережіть себе і передавайте побратимам нашу вдячність за захист. Вже 285 тисяч, каже мені редактор, бо вони дуже радіють. Ми хочемо, щоб у вас був цей квадроцикл. Дякую. І гостем нашої студії була Валентина Коркішко, молодший сержант, командир мінометного відділення 204-го окремого батальйону ТРО Києва.